Більше і про інтерв'ю Путіна, і про наші євроатлантичні перспективи поговоримо з нашим гостем у студії. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України у період з 2014 по 2019 роки. Пане Павле, я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що прийшли. Вітаю всіх, вітаю, друзі. Пане Павле, ну раз так Путін полюбляє історію, давайте ми теж проведемо з вами такі історичні паралелі між тим, що говорив Гітлер, коли захоплював Чехословаччину. І, це, до речі, класний підхід. Що каже зараз Путін, напавши на нас, на українців? От учень перевершив вчителя чи ні? Досяг точно. І це, звісно, повна фігня. Ну, вибачте, в етері, але речі потрібно називати своїми іменами. Але я дійсно не ставився до цього пофігістки. Я скажу чому. От тільки що ви показували перегляди. 170 мільйонів тільки в Твіттері, я дивився в Ютубі, також 10 мільйонів. Тобто це серйозна історія. І ми-то з вами розуміємо, що маячня – це маячня. І наші друзі розуміють. Але інтерв'ю не для наших друзів. Інтерв'ю для багатьох американців, зокрема, республіканських виборців, які вам і багато європейських країн іноді не назвуть. Не хочу нікого ображати. От Путін почав з півгодини, це вже не знаю, це був рок історії для Такера, для когось іншого, там все переплутав. І говорив, до речі, як на мене, дуже невпевнено, то його понесло там на Богдана Хмельницького, потім він згадав про війну Московії з Польщею, яка була до цього. Потім ще, от так у нього все. А почав він куди? У нього історія починається з Нестора Літописця. Ну, далі вона в голові Путіна не йде. І навіть Такер Карсон, бачите, вибачте, охренів. У нього такі очі були від цієї лекції. Але в цьому є реальна загроза. Реальна загроза для людей, які нічого не чули. Не тільки про українську, а й європейську історію. І Путін насправді хоче сказати, є ж Росія, і є я, Путін. А Україна, ну я ж кажу, її начебто немає. Ніхто не розуміє, що він говорить. Але ця думка у нього крутиться. А друга небезпечна думка, заради чого, до речі, і було організовано це інтерв'ю. І Такер Карсон, я б не сказав, що він журналіст, він маніпулятор. Такий чистий, але дуже талановитий маніпулятор. Він Путіну допомагає. І путінська думка дуже проста. А давайте Штати домовлятися. Через голову України, але і через голову Європи. І він це не просто так говорить, оскільки вчора канцлер Німеччини Олаф Шольц, він якраз був в Вашингтоні. Ця зустріч найголовніша з початку року в сенсі зустрічі наших друзів. Це зустріч про стратегію, причому на цей рік, я дуже сподіваюся, мінімум, ну десь на півтора роки, 18 місяців, це стратегія допомоги, стратегія підтримки, але також і тактику. Де у американців є внутрішні там всі ці проблеми, про які, напевно, я не знаю, чи будемо говорити, по-моєму, вже все переговорили. Але бачите, німці намагаються це перекрити, і це класна історія. Вони починають, як на мене, дуже запізно і заповільно, але виявляти ознаки європейського лідерства. Тому, от ця історія, вона для нас з вами, всіх друзів, вона смішна. Вона, ну, маячня і є маячня. Але для тих, хто її слухає, ми обов'язково маємо подумати, як цю всю фігню порозбивати. Порозбивати, зараз же ж ніхто не буде слухати ці дві години, але її потім наріжуть маленькими кліпами. Вони будуть ходити, ну хто там, невідомо де, дивиться дві години Путіна. А хтось з американців там 5 хвилин подивиться. Тому все ж таки потрібно подумати, як перебити оці два головних путінських маразматичних наративи. Перше,
Росії є, України немає. Ну, бачите, він знову повторює історію, що українців вигадав австрійський генеральний штаб. Ну, якщо б це зробив генеральний штаб австрійський, то в Австрії там зараз всі будуть стрибати. Ну, смішно. А друга історія про ці переговори. І потрібно на пальцях пояснити, чому це також маячня. Так що, з одного боку смішно, а з іншого потрібно працювати, щоб це все перебити. Ну, от ви... теж так підтвердили мою думку про те, що позиція самого Путіна під час цього інтерв'ю, вона була доволі така слабка. Невпевнена. А вам... Слабка, але також невпевнена, зверніть увагу. А вам не здається, що він вибрав позицію жертви? Він виправдовувався під час цього інтерв'ю? Він мав. Ну на нього ж наїжджав. Ви ж дивилися, Такер навіть наїжджав. Він каже, ну що, Путін... А була фізична загроза з боку НАТО? Путін каже, ні-ні-ні, я про історію розкажу. І, відповідно, з Рюрика, от там, ата. Потім Карлсон знову каже, так що, ну, де загроза? Ні, Путін каже, загрози ж немає, але ж історія. І насправді, як на мене, оцей елемент невпевненості, люди на Заході, навіть ті, які не дуже знають нас. Але наші симпатики, але в цілому, ну, не читали нічого з історії України. Цей елемент невпевненості і навіть слабкості люди почують. Хоча нам потрібно все ж таки оці два тезиси такі Путіна відбити однозначно. Подумати як і подумати, як зайти на тих, на кого, власне, це інтерв'ю спрямовано? Ну, на когось на середньому заході. Уявіть собі, ви фермер, не ви особисто, але там. У вас така ферма, життя, ви ніколи не дивитесь центральні канали. А тут вам нарізають, і ваш улюблений Такер Карлсон, який там теорію змови штампує для вас, а тепер каже, а от же ж Путін. І нас тут ображають. Ви подивилися, як Путін виставляв себе ображеним хлопчиком? Казав, от я тут пропонував, Росія в НАТО. Відмовили. Пропонував протиракетну оборону – відмовили. Північний Кавказ – американці мені заважають. Ну, що мені нещасному Путіну робити? І от в тому сенсі виправдання так точно присутнє. Давайте далі поговоримо про допомогу Україні, але спочатку невеликий сюжет. 50 мільярдів євро – це добре, але замало. Так, очільник бюджетного комітету Європарламенту Йоган ван Овердвельт оцінює європейський план фінансування України, ухвалений 1 лютого. Цими коштами не вдасться задовільнити цивільні потреби нашої держави в повній мірі, написав політик у своєму блозі. Чим він керувався при розрахунках та які ще способи розглядають закордонні партнери, щоб закрити дефіцит бюджету? Дивіться далі. Дефіцит у 22 мільярди євро на 4 роки нарахував європейський політик Йоган ван Оверсвельт, який очолює бюджетний комітет Європейського парламенту. Він узяв до уваги щомісячну потребу України у 3 мільярди євро на невійськові потреби, а також домовленість між ЄС та США порівно ділити нестачу. Згідно з ухваленим на саміті у Брюсселі фінансовим пакетом, Україна щорічно буде отримувати замість 18 мільярдів євро близько 12,5. Важливе застереження полягає в тому, що наведений вище розрахунок є мінімальним, бо оцінка українського уряду в 36 мільярдів євро щорічних цивільних потреб є мінімальною. Ще важливіше застереження – американці мають подолати труднощі і взяти на себе частину дефіциту бюджету України. Але станом на сьогодні це викликає сумніви, бо республіканці в потворній боротьбі з прийомами нижче пояса перехопили плани Байдена підтримати Україну, що призвело до повного партійного тупику. Ухвалені в ЄС 50 мільярдів євро поки що залишаються єдиним прогнозованим джерелом поповнення українського бюджету з-за кордону на найближчі роки. За підрахунками Кабміну, загальний обсяг необхідного іноземного вливання становить 42 мільярди доларів. Київ розраховує отримати кошти від Сполучених Штатів Америки, Міжнародного валютного фонду та інших закордонних партнерів. А у разі їх відсутності буде змушений урізати програми фінансування, пояснює народна депутатка Леся Забуранна. Ми розраховували на допомогу тих же партнерів, що було в минулому році. Це Сполучені Штати Америки, це Міжнародний валютний фонд, це ЄС. Зараз ми бачимо погодження від Європейського Союзу, але не 18 мільярдів, як було минулорічно, тобто воно менше.
І, на жаль, поки що ви бачите, що не відбувається підтвердження нашої допомоги від Сполучених Штатів. Якщо в нас грошей не буде вистачати, якщо в нас не буде підтвердження від іноземних партнерів, то почнуться що робити? Секвестр бюджету по всім іншим видаткам, які є незахищені. Тобто це мінус всі програми відновлення, це мінус програми підтримки бізнесу, тобто все те, що не стосується, умовно, давайте так, всіх виплат. Захід робить недостатньо для допомоги Києву. Про це говорили депутати Європарламенту цього тижня у Страсбурзі. Там відбулися дебати про потребу непохитної підтримки України після 2 років повномасштабного вторгнення Росії. Одним зі способів може бути використання російських заморожених активів, каже євродепутат з Польщі Володимир Цимошевич. Він наполягає на повній конфіскації коштів замість передачі від них прибутків, як це поки що планує зробити ЄС. Політика опортуністичних лідерів триває через захист заморожених активів агресора від конфіскації і їх використання для підтримки жертви. Це ганьба, що замість конфіскації російських активів політичні лідери вигадують оманливі формули, як запропонувати Україні невеличку частку того, що можна дати. Ганьба, що американський конгрес блокує необхідні поставки зброї та амуніції, зраджуючи українських солдатів перед посиленим тиском Росії. Знову в історії маємо вибір між законом і миром з одного боку та ганьбою і війною з іншого. Країни Великої Сімки та ЄС також розглядають варіант використати знерухомлені активи російського центробанку як заставу, випустивши боргові зобов'язання для відновлення України. Таку ініціативу просуває Бельгія. Проте єдиного рішення щодо їх використання саме на поточні потреби Києва серед лідерів Заходу немає. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Павло Клімкін, міністр закордонних справ України з 2014 по 2019 роки. Пане Павле, ну 50 мільярдів від Євросоюзу – це, звичайно, дуже добре. Але, як ми бачимо... І сильний сигнал на адресу Путіна. Оскільки всі орбанські гачки, давайте політичне рішення кожного року, все ж таки не пройшли. Перепрошую, але це важливо. Так, але ці гроші на 4 роки розраховані. Їх будуть видавати протягом 4 років, і, звичайно, їх не вистачить для того, щоб повністю прикрити дефіцит нашого бюджету. Чи може Євросоюз збільшити фінансову допомогу нам? Звісно, може і Євросоюз. Він може утворити спеціальний фонд. Така ідея зараз обговорюється. Можуть додати і країни-члени. Але без американців, скажімо відверто, складно, оскільки... Ваші кореспонденти тільки що казали, є приблизна така домовленість про розподіл, плюс-мінус 50 на 50. 50 американці, 50 Євросоюз. Зараз Євросоюз має вкластися, поки нема американської допомоги. І проблема американська, і ми маємо це розуміти і про це чесно говорити, я вважаю, що вони військову допомогу проголосують. На жаль, це... Ну, і це така для нас дуже емоційна історія. Ми це не тут бачимо, а серцем, оскільки це ж зброя. Вони проголосують. З економічною допомогою там ідуть дискусії, скільки, як, за якими умовами. Проблема Штатів не тільки в тому, що там є умовно там 30-50 злих трампістів і сам Трамп. Проблема Штатів в тому, що вони все більше бачать світ через от такий бінокль, оптику Китаю. І вони кажуть Європі дуже просту річ. Вони кажуть, ну Україна європейська країна, безумовно. Українці європейці? Так, тепер всі визнають. Україна йде до Європейського Союзу, невдовзі почнуться перевступні переговори. Робіть більше, ніж ми. І от ця дискусія буде на найближчому саміті Сімки, Великої Сімки. До речі, на саміті буде обговорюватись також план, що робити з заарештованими російськими активами. Зараз багато з нас це до кінця не розуміє. Активи заарештовані, їх схопили. І для цього є юридична база, законодавча. Тобто взяти і тримати, але конфіскувати, для цього нема прецедентів.
в історії Заходу. Захід завжди до цього ставився суперобережно. А що буде з іншими грошами? Ну, наприклад, саудівськими. Якщо ми... Ну, відповідь проста. Не займайтеся агресією, і все у вас буде нормально. Але також воно дуже поступово заходить. Тому на саміті сімки буде обговорюватись план, як все ж таки російські активи потягнути. Не просто з них зрізати відсотки для нас, а потягнути. І тут якраз американці затримуються по допомозі в Конгресі. Ну і в Сенаті складно процес іде, але іде все ж таки. Але американці крутіші в тому, щоб, а давайте заберемо активи. А європейці поки що хапаються за серце і кажуть, ну так, а якщо ми заберемо, а вони потім підуть в суди, як це буде виглядати юридично. Але вони рухаються. Не так, як нам би хотілося, але рухаються в правильну сторону. І будемо сподіватися, що наступний саміт сімки все ж таки ці питання порозрулює. І тоді буде розуміння і буде певна страховка для нас. Одночасно будуть російські активи, які будуть поступово нам передаватися. Буде ЄСівська допомога 50 мільярдів на 4 роки. Буде допомога по окремих країнах. І тоді американська і японська. І тоді це рівняння складеться. А зараз росіяни намагаються розблокувати ці активи? Ведеться? Намагаються і думають, але, вибачте, ну як? Питання в тому, що коли почнеться конфіскація, вони вже готують позови. Вони працюють зі своїми юристами, а потім прийти в національні суди і кажуть, та як же, у нас же ж те не передбачено двостороннім законодавством. Тому і Єврокомісія так складно над цим працює. І це насправді правильно. Потрібно мати бетонну позицію. Чому? От не дай Боже, їм вдасться виграти хоч один позов. Ну хоча б там на мільйон доларів, на мільйон євро. Але тоді це буде прецедент. І тоді виникає питання, а як взагалі зі всією конфіскацією активів? А це, ну ми рахуємо, що приблизно там 330-340 мільярдів. Це нам не вистачає, але це б нам перекрило наші потреби на якусь перспективу. Тому забрати ці активи у нас вони не можуть. І це страховка на майбутнє, на виплати і так далі. Але конфіскація... І передача Україні – це юридична і, чесно скажемо, політично більш складна історія, ніж просто арешт цих активів. А ці гроші ми зможемо використовувати тільки на відновлення України чи на те, щоб покривати дефіцит бюджету або навіть на військові дії? Це ж, я вважаю, що це наші гроші. Ну, як захочемо, так і тут навіть не політика, це питання таке моральне. Це їх гроші. Вони, те, що вони коять, ну це на будь-яку цивілізовану голову не налазить. Тому ці гроші мають бути наші. На що ми будемо їх використовувати? Ну, слухайте, відновлення – це само собою історія. А якщо нам в перспективі прийдеться купувати частину зброї, не всю, звичайно, по ленд-лізу, може таке бути? Ну, сьогодні нам там це допомога, але за 3-5 років може це бути? Може бути. Можемо ми на це використовувати російські активи? Я вважаю, що само собою. І це, знову-таки, це питання навіть не політики, це питання моралі. На що ми ще зможемо, чи можемо перекривати бюджетний дефіцит, це маємо говорити з нашими партнерами, оскільки нам же ж потрібна все ж таки економіка, яка працює. І якщо ми починаємо процес вступу до ЄС, ми все одно це маємо, я б не сказав би, погоджувати з Європейською комісією, це наша справа, але тим не менше координація економічних політик, вона разом з переговорами про вступ почнеться. І до цього теж маємо готуватися. Але по зброї це 100%. Це само собою. Зараз питання от передачі нам цих заморожених активів триває вже без місяця 2 роки. Ви кажете, що якщо буде, точніше, коли буде це рішення передати нам, росіяни одразу побіжать в суди. І це питання може заморозитися ще на роки, роки і роки. Ви якраз питаєте про те, що я кажу. От передають вони актив. Вони там зі своїми юристами підгодованими йдуть в суд.
і кажуть, ми не можемо довести, що це якось не юридично, але поки що йде розгляд справи, блокуємо це. А він може йти там в лондонському суді чи якомусь парижському 2 роки, 3, 4. Тому частина цієї юридичної процедури, я знаю, що для багатьох нас, друзі, це звучить як казуїстика якась бюрократична. Але ми маємо забезпечити, щоб вони своїми позовами не блокували передачу цих грошей. Щоб гроші були передані, використовувались, а далі хай там подають і розглядаються в судах. Саме тому це і настільки складне. І врешті-решт, вони ж підуть в національні суди. Європейський Союз, він має певну спільну рамку, але все одно французьке законодавство, воно не німецьке, і там брити – це своя логіка, американці – це своя логіка. І ми маємо враховувати оці нюанси, деталі, якщо хочете, національного законодавства. Тому знову-таки, це тягнеться задовго, 100%, але тут має бути бетон. Якщо вони виграють хоч один позов, вони, як доміно, запустять цю історію і будуть тоді блокувати передачу коштів. Вони не зможуть заблокувати її на перспективу, але якщо вони навіть заблокують на 2 і ще на 3 роки, для нас це буде дуже погана історія, і ми маємо це обов'язково перебити. Давайте далі поговоримо про про підтримку від Сполучених Штатів, але спочатку невелика інформація. Конгрес на низькому старті. Сенатори зараз працюють над поправками до пакету допомоги трьом партнерам, а в ньому гроші і для України. І технічні голосування щоразу перевищують позначку 60 голосів. А саме стільки знадобиться, щоб у фіналі затвердити документ. Коли це може статися і які шанси, що рішення буде позитивним, обговоримо з нашим спецкором Дмитром Анопченком, який весь останній тиждень ретельно відстежує події у Сенаті і обговорював їх з конгресменами. Дмитре, я тебе вітаю. На якій зараз все стадії? Розкажи нам, будь ласка. Зараз обговорюється так званий план Б, коли це допомога трьом партнерам, але з неї забрали проблеми прикордонні, проблеми, які якраз і викликали найбільше суперечок тут в Конгресі. І по великому рахунку ми зараз бачимо постійно технічні голосування, але технічні голосування, де ми бачимо більше 60 голосів. Ось я дивлюсь останні цифри – 67, 65, 64 в п'ятницю за початок дебатів. Таким чином, є хороші шанси, що 60 голосів у підсумку набереться, 60 голосів за затвердження цього пакету. А коли ми ставимо питання, що змінилося, немає більше цих прикордонних міграційних суперечок, які розділяли. І в четвер, в момент, коли цей альтернативний законопроект винесли в зал, я якраз чергував в Капітолії і говорив з багатьма конгресменами, здебільшого так вийшло, що з республіканцями. І від них, від тих, хто серйозно казав ні, від тих, хто серйозно блокував ці документи. І я якраз чув, що, в принципі, вони готові дати голоси, тому що забрали прикордонні моменти і тому, що вони не проти України. Наприклад, ви пам'ятаєте, ми просто в ефірі по гарячих слідах показали коментар конгресмена Брауна, одного з консервативних республіканських конгресменів. У будь-якому разі конгресмени республіканські зараз кажуть, що ми не проти України, ми розуміємо, на чиєму боці правда. І голосування у п'ятницю, воно показало, що зараз відкритий вже шлях до фіналу. Прогнози, що фінальне голосування може статися навіть на наступному тижні. Складно сказати, чи буде це перша половина тижня, тому що у вівторок, це якраз останнє оновлення, більше 30 сенаторів мають полетіти до Німеччини, щоб в четвер взяти участь у Мюнхенській безпековій конференції. Велике питання, чи встигнуть проголосувати до вівторка, без їхніх голосів. Голосів точно не вистачить, але те, що розумію, те, що чую тут в кулуарах, що на низькому старті дійсно Конгрес і готується винести цей пакет допомоги трьом партнерам на голосування. Саш, маю і тобі, і нашим глядачам сказати, що в ньому, бо була різна інформація. Наших режисерів попрошу, покажіть, будь ласка, цей законопроект, 82 сторінки в ньому, величезна кількість розділів, величезна кількість статей, але по великому рахунку українська частина складає ті самі 60 мільярдів. 14 мільярдів Ізраїлю, майже 5 Тайваню, додатково ще 9 мільярдів гуманітарна допомога, і там її хочуть розділити і між Україною, і для допомоги тим, хто постраждав у секторі Гази. Але по великому рахунку ці українські гроші
Навіть при тому, що частину їх використають для того, щоб поповнити склади Пентагону, запаси Пентагону, вони дадуть можливість буквально одразу розблокувати військові поставки, розблокувати нові пакети військової допомоги. Ну і це вирішить одразу багато питань і економічних, і політичних. Я розумію, що далі ще Палата представників, я розумію всі виклики, які з ними пов'язані. Втім, те, що я чую off the record від американських чиновників, від представників адміністрації, що Білий Дім пропонує думати покроково, діяти покроково, ну і хоча б досягти цих 50% успіху, проголосувати в Сенаті. Ну, а це вже на фінішній прямій. Колеги, студія. Дмитре, є ще одна дуже важлива тема, адже напередодні Байден зустрічався із німецьким канцлером Олафом Шольцем, який перебуває зараз з візитом у Вашингтоні. Що повідомляє Білий Дім щодо того, яку частину дискусії займає українське питання? Тут дуже цікаво, тому що ще до початку візиту від Джона Кірбі, він, окрім того, що виходить до преси, виходить в Білому домі із заявами, постійно проводить закриті зум-коли для преси, де роз'яснює американську політику. Я практично завжди беру в них участь. І якраз від Джона я почув, що буде три моменти. Перший момент. Обов'язково Байден і Шольц домовлялися говорити про Україну і про військову допомогу. Обов'язково домовлялися поговорити про те, що відбувається в Конгресі. І третє питання – це якраз питання, пов'язане із організацією Вашингтонського саміту НАТО. До нього залишається півроку. І партнерам, у першу чергу, Німеччині і Сполученим Штатам треба виробити зараз свою спільну позицію, а потім її погодити із рештою учасників для того, щоб дійсно було спільне одностайне рішення, рішення щодо України, що Україна може отримати. А щодо України, то зрозуміло, що буквально на початку, ще до того, як почати переговори, коли пресу запустила в овальний кабінет, Байден почав говорити про це, він сказав, що у будь-якому разі військова допомога Україні, а Європа підставить плече, це важливо, але дуже треба, щоб цей пакет був затверджений, щоб пакет був проголосований. Давайте послухаємо президента. Якщо це трапиться, то нездатність Конгресу США підтримати Україну – це вже близько до злочинного нехтування. Це обурливо. Кіссінджер мав рацію, коли сказав, що з часів Наполеона Європа так багато не озиралася через його плече і не хвилювалась через Росію, ніж зараз. Ми із вами разом з усім НАТО сподіваємося, що це не триватиме довго. І так багато поставлено на карту. Ну, власне, ця фраза, це речення так багато поставлено на карту, чуємо його зараз дуже часто, ну і є сподівання, є надія, я теж слідкував за вашою дискусією, що хоча б пів шляху, що хоча б шлях, який 4 місяці йде тут, в Сенаті, що його зможуть пройти, і сподіваємося, що це станеться на наступному тижні. Колеги, студія. Дякую тобі, Дмитре, за цю інформацію. Я нагадаю, що це був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. А гість нашої студії сьогодні – Павло Клімкін, міністр закордонних справ України у період з 2014 по 2019 роки. Пане Павле, здається, ми місяць тому з вами спілкувалися в цій студії, і про всю цю історію ми теж говорили. Ви тоді мене запевнили, що конгресмени обов'язково домовляться, тому що вони вміють домовлятися, це політика. Сенатори спочатку. Сенатори, так. І зараз ми бачимо, що Верхня Палата все-таки проголосувала за цей пакет, залишилася Палата представників. Як ви думаєте, як будуть далі розвиватися події? Ми ще остаточно не проголосували, оскільки це було сигнальне голосування, але, як пан Дмитро казав, я теж спілкуюся з тими, кого знаю в Сенаті, вони кажуть, слухай, ну, там, 60+ точно буде, але щоб пройшов закон в американській системі, це голосування в Сенаті, 60 голосів зі 100, голосування в Конгресі, Палаті представників, ну, там би відібрати, і підпис Байдена. Ну, з підписом Байдена. Буду тільки легче. Що його чули. Але мені все одно, от, дещо настрій Байдена тут не подобається. Я вважаю, що по Сенату у нас 100% буде позитивний результат. Ну, і своїх контактів відчуваю. Вони ж і чесно намагалися і по кордону домовитись, і майже домовились, насправді. Тобто у них є компроміс,
які в Конгресі не сприймаються через позицію там трампістів і не тільки трампістів. І з цього роблять кампанію, з цього роблять політику, уж не знаю, чи більше політиканство, чи політику. Мене турбує все ж таки Конгрес. Мене турбує оці хвилі, які нескінченно йдуть. Мене турбує, що там настрій як передвиборча кампанія, то вони одне роблять, то вони міністра там внутрішніх, ну не внутрішніх справ, а відповідального за внутрішню безпеку відправляють, ну тільки подумайте, да, відправляють відставку, або навіть намагаються йому об'явити імпічмент. Ну як можна міністру об'явити імпічмент за політичні рішення, які б вони не були? Це взагалі для американської системи щось безпрецедентне. Тому голосування в Сенаті, я впевнений, що буде, і я сподіваюся, що перед тим, як Дмитро казав, вони там на Мюнхен підуть, ну і з нами вони там будуть зустрічатися, все вони там класно проголосують, щоб показати. Але потрібно забезпечити результат, пройти все ж таки Конгрес. Там є гарні гачки через ізраїльську тему, через те, що ми працюємо з нашими симпатиками серед республіканців, які там намагаються дотиснути цю всю історію. Поки що цифри класні, ви чули, тобто всі цифри збережені. Я думаю, що в результаті голосування в Конгресі після Сенату, Сенат-Конгрес, умовно, окей, Сенат-Конгрес, військова допомога, все буде окей, гуманітарка буде окей. Щодо економічної допомоги, ну, будемо тримати кулаки і говорити з правильними людьми. Поки що у мене відчуття, от з розмов цього тижня, що є кроки навіть в Конгресі, в правильному напрямку, але поки що ситуація непевна. Ну, тобто забагато там оцих передвиборчих емоцій, ну і на карту для республіканців поставлено майже все. Ну і для Трампа також. Тому я вважаю, що критичними буде тиждень вже після Мюнхенської конференції з питань безпеки і саме голосування в Конгресі. Я знаю, що там є пару креативних ідей. Ну, подивимося. Якщо вони спрацюють, знову-таки, будемо радіти. Якщо не спрацюють, тоді потрібно буде дотискати. Але спочатку от республіканці кажуть, що питання кордону треба внести в цей пакет фінансової допомоги. Потім вони кажуть, що ми не можемо голосувати все одночасно. Треба навпаки його звідти прибрати. Що може ще стати на заваді для того, щоб відтермінувати оце голосування? Просто неготовність частини республіканців проголосувати, не домовленість всередині республіканців. Насправді республіканці досить складні. Ми звикли, що там є оці там трампісти 30+, є там класичне таке крило мейнстрім республіканців, є умовно бізнесове крило, але насправді вони дуже і дуже розпорошені. І їм дуже складно домовлятися один з одним, і їм критично потрібно, щоб питання кордону для їх виборців було аж от тут. Їм потрібно продемонструвати, що саме вони щось дотиснули. І це щось – це розгляд позовів від нелегальних мігрантів. Зараз, якщо ти переходиш мексиканський кордон, точніше американський з Мексики, ти кажеш, я нелегал, але мене переслідували там десь в Центральній Америці. От розглядайте мої документи. А поки ви розглядаєте, це може тривати рік, два, там, три. Дайте мені можливість попрацювати. Я ж чесна людина, я от хочу влаштуватися легально на роботу. І республіканцям така історія не подобається. Вони хочуть контролювати, це дуже жорстко. А для демократів це питання внутрішньої партійної єдності. Оскільки ліве крило демократів, воно не хоче ніяких обмежень. Ну і давайте чесно скажемо, імміграція – це такий поштовх, драйвер для американської економіки. Коли ми дивимося на рейтинги Байдена, вони начебто не дуже круті. Навіть історично, станом на сьогоднішній момент, за там умовно 6-7 місяців до виборів. Але якщо ви подивитесь на економіку, там цифри супер. Там минулого місяця 330 тисяч нових робочих місць.
А коли американців питають, як економіка, вони кажуть, ну начебто нічого, але не дуже. Їм кажуть, ну слухай, скажи, а чому не дуже? Ціни на бензин – окей, робочі місця – окей, твоя іпотека – окей. І це така суб'єктивна історія дуже, яку республіканці також розганяють. Економіка і все ж таки кордон – це два питання, якими вони будуть маніпулювати. Вони, звичайно, не такі, як Карсон, такі вже зовсім кончені, вибачте, маніпулятори, але вони бояться до кінця. І нам на них потрібно все ж таки, хоча б до тих, хто притомний, а там таких більшість насправді. Достукатися, щоб цей закон пройшов Конгрес. З Сенатом, знову таки кажу, у мене сумнівів жодних немає. Я думаю, що насправді цифра буде навіть не 60-64, як казав Дмитро, а буде 70+. От ви кажете, що є гачки для того, щоб впливати. Зараз візит Олафа Шольца в Сполучені Штати – це один з цих гачків, який сказав, що ми напряглися, ми допомагаємо, але, як ви вже зазначили, давайте теж 50-50. Це не гачок, але класний стимулятор. Так. Класний стимулятор. Шольц, насправді, він добре розуміє, що Європа має перебрати на себе більше відповідальності. І німці зараз кажуть республіканцям, ви хочете зосередитись на Китаї? Так, ми розуміємо. Але давайте чесно говорити про розподіл відповідальності всередині Заходу. Ми будемо більше робити по Україні, оскільки це європейська країна, але тоді домовимося, яка ваша частина. Ви хочете робити менше, але скажіть, як буде і скільки буде? Тобто давайте врешті-решт поводитись як нормальні люди і не грати нескінченно в цю політику. І в цьому німці абсолютно мають рацію. До речі, Шольц непогано заходить на багатьох республіканців, незважаючи на те, що він соціал-демократ. Але є такий неприємний гачок в тому, ви ж бачите, що праві поступово піднімаються. В Європі є хороші праві, такі як Джорджія Мілоні, реальний друг і фанат України. А є Віктор Орбан, який друг, але в лапках. І Орбан хоче бути великим соратником і другом Трампа. Це його стратегічна гра, це частина стратегічної гри. І тут дуже важливо, щоб Європа сказала «ні-ні-ні». Ми будемо визначати, що буде в Європі, а не праві. Тобто класичні партії. От візит Шольца – це в якомусь сенсі сильний сигнал і стосовно цього. Пане Павло, ще дуже тем багато, на які хотілося б з вами поговорити, але, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви прийшли сьогодні в нашу студію і за цю бесіду. Дякую, успіхів всім. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Павло Клімкін, міністр закордонних справ України з 2014 по 2019 роки.